Середу Барак Обама відвідує Аргентину, де він має намір зустрітися з нещодавно обраним президентом Мауріціо Макрі. Цьому візиту передувала історична триденна поїздка на Кубу. Барак Обама став першим президентом США, що ступив на кубинську землю за майже 90 років та звернувся до кубинського народу. Ірина Матвійчук з подробицями. Ще 15 місяців тому звернення американського президента до кубинського народу з точки зору дипломатії виглядало нереальним. Я прибув сюди, щоб поховати останні рештки холодної війни в Америці. Зі сцени Гран-театру у Гавані президент Обама називає Кубу та США країнами-братами, які були роз'єднані на багато років. Присутні, серед яких кубинський президент Рауль Кастро та інші комуністичні чиновники, слухають про дотримання прав людини з уст президента США. Я вірю, громадяни мають право без страху висловлювати свої думки. Організовано збиратися і критикувати уряд, мирно протестувати. І норми закону не повинні включати вибіркові арешти тих, хто намагається скористатися цими правами. Так, я вірю, виборці повинні мати змогу обирати свій уряд на вільних демократичних виборах. У день візиту Обами кубинські власті силою розігнали продемократичний мирний протест і заарештували кілька людей. З американського конгресу не припиняє сипатись критика щодо зусиль Обами на Кубі, у той час як кубинський уряд продовжує придушувати голоси політичних опонентів. Ці зусилля з нормалізації відносин є жалюгідним провалом свободи і демократії на острові. Режим Кастро вже заявив, що не має наміру нічого змінювати після усіх цих американських поступок. Народ Куби заслуговує на краще. Ти не там, де збираєшся бути і де повинен бути, якщо не дозволяєш звучати голосам протесту. Обама переконаний, нормалізація відносин з Кубою сприятиме процесу укріплення демократії на острові. Він закликав Конгрес США скасувати торговельне ембарго щодо Куби. Як президент США, я закликаю Конгрес зняти кубинське ембарго. Це застарілий тягар для кубинського народу. Це також тягар для американців, які бажають працювати, робити бізнес чи інвестувати на Кубу. Прийшов час зняти ембарго. Відповідь республіканців, які мають більшість у Конгресі, негативна. Президент хоче зняти ембарго, втім ігнорує той факт, що збільшення торгівлі не допоможе кубинському народу. Це принесе користь лише кубинському війську та розвідці. Оглядачі, тим не менше, звертають увагу, що Обама вже послабив деякі аспекти ембарго своїми указами. Обама ухвалив багато указів, які насправді заповнили безліч зірок у ембарго. Він дозволив ліцензування багатьох комерційних продуктів, значно розширив дозвіл на подорожі, були послаблені навіть фінансові правила. Попри усі сьогоднішні заяви, справжнє потепління відносин з Кубою ще багато років буде предметом гучних дискусій. І залежатиме здебільшого вже не від президента Обами, а радше від людини, яку американці у листопаді цього року оберуть новим президентом. Ірина Матвійчук, Голос Америки.